So, fangen jetzt an. Так, починаємо. Щиро вітаю вас, пані та панове, дорогі друзі з фундації імені Гайнріха Белля. Я навіть і не знаю, скільки в нас за списком це захід з України за останній рік. Це не один раз тільки, і більшість з вас, напевно, про це знає, що ми дуже інтенсивно займаємося подіями в Україні, з конфліктом в Україні. Саме ми, як фундація імені Гайнріха Белля, не тільки як політичні наглядачі з відстані, але і з ангажованості з серцем. Я тільки-но приїхав з семінару німецько-польського про європейську східну політику. Ми в Варшаві провели цей семінар разом з фундацією з німецько-польського співробітництва. І це дійсно така різниця, як дискусія і як думки громадськості відрізняються від ситуації в Берліні, бо в Варшаві є не тільки відчуття загрози, що європейський мирний порядок стоїть під питанням від територіального ревізіонізму Росії, від анексії Криму і фактичної анексії Сходу України, але є і чітке співчуття і розуміння, що в Україні йдеться і про наші справи, і про справи Європи, як у змісті захисту принципів без насильства, в політиці визнання кордонів, як вони створилися до під часи Радянського Союзу, і йдеться про європейські цінності, про волю, право на самовизнання, на правовий порядок, правову державу. Йдеться про наші справи. Кожен тут в залі знає, в яких драматичних умовах зараз спробують відкрити знову Україну, можна сказати, оновити її, подолати корупцію, установити систему прозорої політики уряду, плюралізму в політиці, незалежної юстиції. І, звичайно, це під час дуже тяжких економічних умовах. Напевно, економіка України буде понищена на 7-8%. І це на фоні того, що на Сході і до того вже бідність існує для багатьох частей населення в державі, яка знаходиться на підходу до банкрутства, з невирішеним конфліктом щодо газових постачань з Росії. І в ситуації військові втручання не явного, не об'явленого. Путін під час святкувань висадки десантників в Нормандії сказав, що все ж таки кордони зараз будуть краще охороняти, щоб не пройшли збройні сили, але до сих пір дійсно так, що переходять кордони і нові наємники, і зброї. І це така ситуація, коли Україні
потрібна вся солідарність Європи і ЄС не потрібна просто як якийсь надпартійний посередник, але як солідарний партнер, як в економічному, так і в політичному змісті. І ми сьогодні ввечері отримуватимемо інформацію з перших рук про сучасний розвиток в Україні, про ініціативи громадського суспільства для оновлення політичної системи в Україні. І я дуже радію вітати трьох гостей з України з різних ситуацій, з Києву, з Одеси та з Донецьку. І мені дуже цікаво, що вони нам зможуть розповісти. І я сподіваюся, що це може бути маленьким внеском для того, щоб публічна думка в Берліні, в Німеччині перетворилася таким чином, що був якийсь тиск на федеративний уряд, щоб вони більш активно виступали і зайняли чітку позицію в цьому конфлікті в Україні. І бажаю вам всім інформативного і цікавого вечора. Передаю Вальтеру Кауфману. Дякую вам. Дуже дякую, Ральф Фюкс. І з мого боку теж щиро вітаю всіх вас на цю дискусію. Я десь сьогодні чув про те, що сьогодні тільки в Берліні в цей же час 6 заходів з українською тематикою. З одного боку, це радісно для мене, але була і деяка не турбота, що мало буде публіки, але я рад, що прийшли все ж таки люди. Наша тема сьогодні – оновлення України. Тобто ми дивимося на цю складну ситуацію з позитивним підходом. Петро Порошенко сказав, що його кредо – жити новим чином. А жити новим чином – це було в першу чергу саме кредо тих людей, які минулого листопаду вийшли на Майдан, щоб протестувати проти відмовлення від підпису під угоди про асоціацію, бо їм казалося, що це саме надії на нове життя уходять. І не слід забувати, що перші ініціативи, перші протести були саме з громадського суспільства, не з політики, не з опозиції і не ззовні, але з незалежних журналістів від студентів, які спонтанно зібралися на Майдані Незалежності, щоб протестувати проти уникнення надії. І з цих спонтанних протестів потім стало масове явище, ну про це ви всі знаєте, і ми сьогодні зібралися і тому, що фундація Гайнріха Белля пов'язана з громадським суспільством, і історія Майдану теж пов'язана саме тісно з громадським суспільством. І саме хочеться дізнатися, як Україна сьогодні виглядає на шляху до нових перспектив, до нового життя. І після того, що в Києві зараз пройшла зміна влади і легітимної влади з великою участю виборців і з великою більшістю у першому турі для президента, і це все ж таки йому була надана велика довіра, що він може або має робити для того, щоб виправдати цю довіру виборців, щоб поновити цю руйновану державу, які пропозиції він має робити населенню в різних областях, чиї різні очікування населення в різних
областях України, на сході, на заході. А якщо в нас вже будуть є гості з Одеси, з Донецька, то ми, звичайно, і хочемо від них дізнатися, яка сучасна ситуація. І ми спочатку тут на подіумі будемо розмовляти, а потім прошу і ваше питання. Я хочу привітати із Києва Оксану Нечепуренко. Спочатку мала приїхати Ганна Гопко з реанімаційного пакету реформ, але Ганна Гопко мала проблеми з візою в останній момент. І це ще один додатковий аргумент для безвізового режиму для України. І одна з наших вимагань, нашої фундації, щоб не було вимагання віз. І вчора в 16:20 хвилин вона мені повідомила, що не зможе приїхати, а ще через 5 хвилин було сказано, що приїде Оксана. Це дуже гарно, що ви змогли і погодилися. Оксана є координатором реанімаційного пакету реформ. Це є коаліція не урядових організацій. Оксана може нам щось розкаже. Вона за фахом економіст і зараз вчиться на магістра в Единбургській школі в Україні. І одночасно вона там і працює. І в самому реанімаційному пакету вона займається і менеджментом. Дякую. Праворуч сидить Сергій Ткаченко. Він є фахівець з виборів і з спостереженням за виборами. І він був учасником багатьох міжнародних місій. Для ОБСЄ працював тренером для спостерігачів та для адміністраторів. Він є керівником Українського комітету виборців в Донецькій області, є журналістом і зрозуміло, що зараз він працює в екстремальних умовах. А сьогодні він до нас приїхав в тихий Берлін з війни, можна сказати. Дякую. Разом поряд з ним Олександра Літвінова з Одеси. Журналіст, вона за походженням з Росії. 8 років тому за приватними причинами переїхала до Одеси. І працює журналістом в Одесі із самого початку протестів. Вона інтенсивно займалася рухом протестувальників різними групами, і тому і була свідком тих жахливих подій в Одесі спочатку травня. І щиро вас вітаємо. Оксана, які ініціативи для реформ новий уряд з огляду вашої ініціативи мав би починати для того, щоб отримати довіру населення та консолідувати країну? Що має найбільші шанси і що може дійсно дати довіру людям? Guten Abend, Damen und Herren. Доброго вечора, пані Тамі. Ми
І я рада тут представляти неймовірну громадську ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». Чому для мене це неймовірно? Тому що я раніше працювала і досі працюю з бізнес-сектором, і побачити таке об'єднання громадських організацій, наукових інституцій, аналітичних інституцій, просто експертів та громадян, які об'єднані прагненням змінити систему та принести зміни в країну, є неймовірним. Наразі ця ініціатива «Реанімаційний пакет реформ» об'єднує близько 200 експертів, які працюють у 16 групах, які проводять реформи, розробляють реформи для різних сфер. У нас вже є 8 у нас вже є 8 успішно прийнятих законопроєктів в цілому, ще 8 законопроєктів були прийняті в першому читанні, і серед них є такі революційні законопроєкти, як доступ до публічної інформації, люстрація суддів, закон про суспільне мовлення. Нам було розроблено пакет реформ для нового президента, для того, щоб це ті реформи, які уряд і президент повинні провести для реанімації країни. Тому якщо ми говоримо про реформи, ми говоримо про цілу систему. Це антикорупційні реформи, це економічні реформи, це децентралізація, це адміністративна реформа, судова, реформа правоохоронних органів та медіареформа. Відповідно, і остання, the last but not the least, це євроінтеграційна реформа. Відповідно, нам здається, що тільки в такому форматі, тільки якщо буде проведений цілий пакет реформ з усіх сфер, це може бути ефективно, це може бути реалістично, та це реформи – це те, що справді об'єднає країну. Адже проблеми на Сході, на Заході з корупцією, з житловим господарством, з економічним, вони є, вони насправді, це проблеми, які єднають країну, відповідно, їх рішення також повинні бути єдині і на національному рівні. Я хотів би задавати зараз запитання. Боротьба з корупцією – це одна із тих мантра, можна сказати, що вже десь 10 років повторюється кожен уряд протягом вже 10 років. Кожен уряд вже протягом 10 років говорить про те, що треба боротися з корупцією. Це вже ніби мантра, що постійно повторюють. Його можна слухати з вуст владоможців. І повстання на Майдані було і повстанням проти політичного класу України, не тільки проти Януковича. Так як можна боротися з корупцією, якщо політичний істеблішмент, як в політиці, так і в економіці, не змінений? Як громадське суспільство на це дивиться? Які пропозиції? Та політичні еліти не змінилися, треба змінювати закони для того, щоб згідно нових правил всі були рівні перед новими умовами життя. Відповідно, Україна не єдина країна, яка пройде шлях від країни з проблемами з корупцією, да, до, сподіваємося, більш вільного існування. Тому є певні системи, є законопроекти. Є законопроекти, які були розроблені не тільки нашими експертами, але експертами за допомогою Європейського Союзу. Наприклад, головний експерт групи антикорупційної реформи, реанімаційного пакету реформ є головою Transparency International –
в Україні. Відповідно, весь досвід інших країн був зібраний в цьому законопроєкті. Ми вже за допомогою цих експертів, цієї групи, пролобіювали законопроєкт про зміну державних закупівель, який вивів з під корупційних схем величезну кількість моментів. Також закон про доступ до публічної інформації, коли всі бюджети зараз можуть бути доступні в онлайні. Інформація, яка раніше була засекреченою. Зараз ми боремося за ряд інших законопроєктів, які відкривають і інформацію та роблять уряд та президента більш підзвітним суспільству. Відповідно, наша відповідь полягає в тому, що треба змінювати законопроекти, треба змінювати системи, і тоді система не буде залежати від старих еліт чи від нових еліт, тому що всі будуть рівні перед новими законами. Реформа щодо децентралізації ви теж нагадували. А перед тим, що я запитаю у Сергія Ткаченко, які є очікування, наприклад, в Донецьку щодо децентралізації, які є пропозиції, які ви подавали? Ні, моменти, які лобіюються в рамках реформи з децентралізації, і які в ці моменти насправді підтримуються нашим одним з наших міністрів, саме Гройсманом, так. Відповідно, основні пункти є добитися фінансової незалежності місцевого самоврядування, тобто повернути частину податків туди, звідки вони приходять. Це збільшити інструменти для місцевої демократії, тобто громадські збори, проведення референдумів з питань місцевого значення. Це окрема система стратегічного економічного планування розвитку регіонів. Це зміна управління шляхом перетворення громад, місцевих громад на повноцінні адміністративні центри. І це повернення повноважень органам місцевого самоврядування, тобто щоб економічний розвиток, освіта, медицина, громадська безпека, там питання забудови та земельні питання, соціальна допомога були вирішені на місцях, а не з центру. Відповідно, це одні з основних пунктів реформи децентралізації. Я думаю, що Сергій може тут додати з точки зору регіонів, що вони бачать та що є необхідним. Одразу зауважу, що в рамках ситуації в Україні зараз питання децентралізації є дуже заполітизованим. Тобто це питання було в пріоритеті з самого початку, але після подій на Сході та Півдні України зараз ним є питання з підтримкою в парламенті таких законопроєктів по децентралізації та знаходження ідеального балансу між унітарною державою, яка зможе відповідати на зовнішні загрози, та децентралізацією, яка задовольнить потреби регіонів та яка буде відповідати також нашим економічним потребам. Ще одне запитання, бо ви в контексту то є і питання нового закону про мови, і це теж дуже заполітизоване питання. Які ваші ініціативи або пропозиції? Знаєте, окремо в рамках реанімаційного пакету реформ ми не розглядали законопроект про мову, тому що ви праві, воно дуже заполітизовано, і хочу нагадати, що законопроект так і не був відмінений, тобто діє ще законопроект часів Януковича про мови. Відповідно, в рамках децентралізації ці питання не є пріоритетами, тому що вони настільки болючі і вони настільки вони змінені пропагандою, що будь-які теми, будь-які дебати на цю тему, вони дуже важко знайти зараз раціональне підґрунтя для цього і зрозуміти справжнє ставлення регіонів до цього питання. Так. Повторюю, можливо, мої колеги зможуть тут допомогти мені відповісти на це питання, як з бачення Сходу та Півдня України.
Ja, vielen Dank, Oksana. Sergej, ich glaube, es ist... Дуже дякую, Оксано. Сергію, все ж таки спочатку треба запитати, якщо сьогодні людина живе в Донецьку, чи можна уявити, що колись буде час, щоб говорити про реформи, що треба, чому треба відбутися, щоб можна було думати і провести реформи? Друзі, я рад всех приветствовать сегодня в этом зале, и для меня очень приятно видеть такой большой интерес жителей Берлина, да, к украинским вопросам. Вот. И, на мой взгляд, это еще раз подчеркивает важность того, что то, что сейчас происходит в Украине, и то, что сейчас происходит на востоке Украины, это не просто конфликт, это не просто, это уже даже, ну, скажем, это новый вид ведения войны на чужой территории чужими руками. И от того, насколько эффективно мы сможем найти противодействие и противоядие, антивирус этому процессу, будет зависеть не только будущее Украины, будет зависеть и будущее Европы. И, ну, это мое глубокое убеждение. Начну с, ну, с таких небольших провокационных вещей. Мы когда я ехал сюда, и спрашивал тоже у своих коллег в Донецке о том, что, ну, как вы там относитесь к тем реформам, которые сейчас на Украине разрабатываются, когда новое правительство там, и так далее, новый президент. Вот. Безусловно, я услышал очень много нелестных слов. И смысл не в том, что жители Донецка сейчас не готовы к реформе. Да? То есть, ну, в первую очередь, говорить о том, ну, как бы, если не решены базовые проблемы безопасности, проблемы жизнеобеспечения, то как можно говорить о каких-то социальных функциях или социальных реформах? Это основное, как бы, мнение, которое передавали люди. Но ну, то есть это только одна точка зрения. Потому что, ну, вот я приведу пример. 11 мая в Донецкой и Луганской областях состоялся так называемый народный референдум так называемой Донецкой Народной Республики. И по результатам этого референдума, ну, там, по мнению ряда экспертов, на него, участие в нем приняло где-то 20-30% жителей региона. И в бюллетене был один вопрос, там, насколько признаете ли вы там, Донецкую Народную Республику и так далее, как там. Вот. Вопрос настолько был неконкретно сформулирован, что, ну, то есть, но тем не менее люди шли, отвечали, голосовали и оставались, ну, скажем так, в какой-то мере одухотворенными и довольными. И мы очень долго выясняли у людей, за что они голосовали. За что голосовал человек, который, кроме трех слов «Донецкая Народная Республика», больше ничего не слышал. За что голосовали люди, которые не видели ни одного предложения, ни одной программной цели этой Донецкой Народной Республики. То есть никаких экономических показателей, никаких обещаний, никаких программ. За что голосовали люди, которые не знали ни одного лидера этих ни, там, Донецкой и Луганской Народной Республики. Но тем не менее, 30% населения, это не так мало. При всем, при том, что, безусловно, там накручивали там, и демонстрировали очереди на избирательных участках и так далее. Вот. И главный ответ, который, ну, люди вкладывали в это голосование, в том, что мы не хотим так, как было раньше. Мы хотим изменений, мы хотим там, лучшего будущего, мы хотим. То есть люди все свои какие-то тайные потенциальные надежды связывали, пускай даже с этим фейковым референдумом, в котором они до конца не разобрались, что кто проводит, зачем и с какой целью. Вот. И как для меня как раз это и демонстрирует готовность людей к изменениям. Мы можем в данный момент говорить, что жители Востока, возможно, не разбираются в формах и в содержании тех реформ, о которых мы сейчас говорим, но они уже точно готовы к изменениям. И мы уже точно можем говорить о том, что предложив людям что-то, это реально ляжет на плодородную почву и прорастет в каких-то стремлениях и совместной работе. Поэтому
Я к тому, что если мы в данный момент говорим о диалоге, диалоге Украины, там, нового президента с Востоком, да, то как раз в основу этого диалога и должны быть положены как раз эти концептуальные принципы тех реформ, о которых сегодня идет речь. Это мы хотим жить в некоррупционной государстве, без коррупции, да. Мы хотим, чтобы милиция да, была для народа и защищала народ, да. Мы хотим честные суды. Да, мы хотим, и так далее, и так далее. И тогда действительно это станет тем реальным базисом для диалога. Что касается других вопросов, о которых там тоже шла речь, вот, ну, я приведу такой пример. Мы на каждых парламентских выборах в 2006, 2007, 2010 году тоже проводили опрос среди жителей Донецкой области на предмет, какие проблемы их волнуют наиболее всего. Ну, то есть, и этот вопрос всегда был открытым. То есть они не выбирали из перечня, а сами называли наиболее кричащие, важные проблемы для жителей, ну, для жителей Донецкой области. И могу сказать о том, что такой вопрос, как вопрос языка, попадал всегда на 12-14 места. То есть нету, если четко артикулировать вопрос, нету вопроса русского или украинского языка. Но на первом месте всегда есть вопросы трудоустройства, жилищно-коммунального хозяйства, уровня жизни, цен на продукты питания и куча еще других, в первую очередь, экономических, там, социальных проблем и так далее. Что еще хотелось бы сказать, ну, вот, если мы уже заговорили о вопросах диалога. Очень важно понимать, с кем вести диалог на Востоке. Это как раз тот вопрос, на который на данный момент так никто и не смог ответить. По крайней мере, из нашего руководства. Ну, то есть, ну, более-менее четкий ответ можно там услышать у Петра Алексеевича Порошенко в плане того, что мы будем вести диалог, но мы четко не будем вести диалог с террористами, на чьих руках кровь. И кто замешан там, в убийствах людей. Со всеми остальными вроде бы как мы готовы дальше разговаривать. Ну, приведу несколько цифр. Где-то в середине апреля мы проводили опрос по поводу того, какое количество людей поддерживают какие из существующих идей. Ну и цифры довольно были интересные в плане того, что Донецкую Народную Республику как отдельная государственное формирование поддерживало всего 5% населения области. Где-то порядка 8% хотели воссоздать Советский Союз. То есть вот реально голос, ну, то есть готовы были воссоздать то, что было 20 лет назад. Где-то порядка 22% это люди, которые действительно поддерживают идею Российской Федерации. То есть, ну, то есть хотят в Россию и так далее. Но 62% в большей или меньшей степени хотят оставаться в составе, ну, то есть быть в составе единой Украины. И для меня, ну, скажем, как для жителя Донецкой области, это как раз тот показатель людей, на которые нужно ориентироваться. Это то большинство, к сожалению, довольно часто молчаливое, довольно часто пассивное, но которое все равно является большинством. Парадокс заключается в том, что вооруженное террористическое меньшинство навязывает свою волю пассивному, там, проукраинскому большинству. И, к сожалению, диалог правительства Украины, да, ну, то есть украинская власть, пытается выстраивать не с проукраинским большинством Востока Украины, которые хотят жить в единой Украине, а с террористами, которых все равно меньшинство. Ну, там, опять-таки, четко можно, конечно, разграничивать там, террористов, сепаратистов и так далее. Вот. И это тоже, ну, как бы, ну, парадокс, потому что каким образом услышать голос большинства, это тоже там, три огромных вопроса. Вот. Ну и, ну, может быть, для начала, да? Потом добавлю. Ще одне питання, хотів би перепитатися.
Скажіть, будь ласка, інтерпретація 28-30% віддали свій голос за референдум, вони хочуть якихось змін. Чи не було таким чином сказано, що сприйняття того, що якщо займатися питанням у Донецьку, що люди хочуть модернізації, і вони насправді втрачають щось. Вони працюють у цих старих шахтах в регіоні, які дуже тісно пов'язані з Росією. І саме ці люди, вони і стануть жертвами економічної модернізації. І саме тому вони бояться і вони відмовляються від змін. Скажем, несколько нюансов, да, в первую очередь по поводу, там, опять-таки, того же самого референдума, который был, и почему это был действительно, ну, скажем, фейк в плане того, что люди до конца не разбирались в системе заданных вопросов и вообще в системе происходящего, но хотели, опять-таки, голосовали за какие-то изменения. 25 мая в Украине состоялись выборы. Выборы состоялись как во всей Украине, так и непосредственно в Донецкой области. Несмотря на то, что вооруженные террористы на протяжении 2 месяцев терроризировали членов участковых избирательных комиссий, всячески пытались, разбивали, рушили избирательные участки, брали в заложников членов окружных участковых избирательных комиссий, угрожали семьям и так далее, и так далее. Из 22 избирательных округов Донецкой области открылось 8 окружных избирательных комиссий, смогли все-таки организовать избирательный процесс. Часть не открылась по причине того, что, к сожалению, так и не удалось доставить избирательные бюллетени и так далее, и так далее. Из более 3 миллионов избирателей Донецкой области на выборах президента участие смогли принять, к сожалению, только более 100 тысяч избирателей. Ну, чуть-чуть более, там, 100 тысяч. Вот. Но, тем не менее, знаете, как бы показательным было то, насколько люди хотели принять участие в выборах президента Украины. И даже те, кто приходил 11 числа, голосовали за референдум, очень сильно возмущались, что им не дали возможности проголосовать 25 числа на выборах президента Украины. По сути дела, возможности проголосовать за нынешнего президента Украины было, ну, по Донецкой области такую возможность потеряли, были лишены 2,8 миллиона человек. И, ну, скажем так, это тоже огромная энергия, которая никуда не девается. И на данный момент эта энергия уже направлена против вот этого руководства так называемой Донецкой Народной Республики. Потому что когда людей лишают права выбора, да, то есть как, ну, люди этого не забывают. Что касается там непосредственно шахт, модернизации в этом самом, то, ну, опять-таки, можно говорить о разных сегментах там, и целевых аудиторий, но что касается шахтеров, то шахтеры, вот кто-кто, а шахтеры очень четко поняли, что их ожидает в случае прихода на эту территорию власти Российской Федерации. Они прекрасно видят, что произошло с шахтами в Ростове-на-Дону. То есть тот же самый, где большая часть этих шахт была закрыта. Поэтому, ну, по сути дела, они прекрасно понимают, что в первую очередь как бы, вариант сокращения будет направлен на шахтеров. Второй вопрос, что нам делать с угольной промышленностью, да, большая часть которых находит, ну, является дотационной, и как решить эту социальную проблему. Вот. Ну, опять-таки, это тоже вариант для дискуссии. Александра Литвинова из Одессы. 200 років, більш ніж 200 років тому було засноване це місто як нове місто Російської імперії. І коли Путін анексував Крим, він також звертався до цієї історії, коли у травні відбулися такі криваві події, то і на сході, і на півночі, і на півдні
Криму знову і Одеси почули різні думки, різні хвилювання, як сьогодні розглядають шанси ідентифікації одеситів, як вони про себе говорять, чи вони ідентифікують себе з Україною, з українською державою, і які ви бачите перспективи, і до чого вони це поєднують, цю ідентифікацію з українською державою? Добрый вечер. Достаточно сложный вопрос. Одесситы в первую очередь идентифицируют себя с Одессой. И жители Одесской области, и жители Одессы – это немножечко разные вещи. И одесситы даже – это отдельный повод для гордости, что они жители вольного города. Города многонационального, города терпимого, города вольного, города торгового. И это отдельный совершенно мир. Я по тем событиям, которые наблюдала с декабря месяца непосредственно на улицах города, я могу сказать, что, наверное, Одесса сама не ожидала, что в ней так много патриотически настроенных граждан. Одесситы всегда были, было очень много дискуссий, было очень много говорят, очень много обсуждают, но как таковой политической активности и гражданской активности, ну, в принципе, если сравнивать с другими регионами, она там сравнительно была небольшая. Когда начинались события на Евромайдане в Киеве, на Западной Украине, Одесса тоже оставалась достаточно пассивной. Только с декабря месяца, после событий в Киеве, когда разогнали студентов, был этот жестокий разгон, одесский Евромайдан начал набирать сил. Но дело даже не в одесском Евромайдане, а дело в тех людях, которые... Они не приходили каждый вечер в 6 часов к Дюку, они не приходили по воскресеньям к Дюку, они не участвовали в политических дискуссиях. Но невероятное количество людей приходило на акции и митинги в поддержку государства Украины. Невероятное количество людей приходило на марши в поддержку единства Украины. И они не называли себя Евромайдан, они не причисляли себя к какой-либо политической силе. Они говорили, что они патриоты своей страны, вне зависимости от того, на каком языке они предпочитают говорить, в семье или на работе, вне зависимости от того, какой у них доход, где они работают, для них была и остается важной вот эта единая целостная страна и мирная страна. И еще раз повторюсь, что ну, мне кажется, что очень многие не ожидали, что вот среди одесситов окажется такое количество вот, настроенных таким образом людей. Что касается других настроений, настроений другого плана, мое личное впечатление, что определенный накал не только в Одессе, но и, возможно, частично и в Донецке, и в Луганске произошел из-за того, что Евромайдан и те, кто симпатизировали Евромайдану, они смогли быть услышанными. Их услышали другие граждане этой страны, их услышала Европа, их услышала Россия в той или иной форме. А те, у кого были вопросы к ассоциации, вопросы по дальнейшему развитию страны, сомнения, какие-то страхи, они остались неуслышанными. По тем или иным причинам об этом можно долго говорить, но их не услышали. И из-за того, что этого диалога не получилось с самого начала, повторюсь, по разным причинам, это вылилось в такую где-то более, где-то менее жесткую форму противостояния. И в этом плане я считаю очень и очень важным налаживание диалога между одной стороной, между другой стороной. И это неотъемлемая, ну, неотъемлемая часть, да, это залог того, чтобы страна осталась целостной, насколько это сейчас возможно. Können Sie noch ein Wort sagen zu den? Можете ще кілька слів сказати до подій на початку, які відбулися на початку травня. Як вони відбулися, що все ще можна відчувати, як
як ви можете свою версію нам надати того, що відбулося? Говорить о событиях 2 числа сейчас достаточно сложно, потому что очень мало официальной информации. Очень мало официальной информации, которая связана с расследованием. Кто виноват, количество погибших, от чего погибли люди. Информация есть официальная, да, там ее немножечко есть неофициальная, но о ней говорить не хотелось бы. Я могу сказать только о тех событиях, которые я видела своими глазами. Я была 2 числа на Соборной площади, на Греческой улице, на Греческой площади, где шло основное противостояние. И когда потом я смотрела национальную прессу, когда я отсматривала сообщения, там отдельно взятые заявления на уровне той же Европы, я, честно сказать, была несколько возмущена, потому что события были трактованы достаточно однозначно. Насколько я знаю, если я не ошибаюсь, официальная версия звучала о том, что агрессивные пророссийские активисты, боевики напали на мирное шествие молодых людей, патриотов Украины. Это не совсем соответствует действительности. С одной стороны, действительно были участники шествия, заявлено было мирное шествие, участниками которого должны были стать фанаты двух футбольных клубов, так называемые ультрас Одессы и Харькова. В этот же день на стадионе Черноморец в Одессе был матч, футбольный матч, соответственно, футбольных клубов этих двух городов. И было объявлено заранее, что будет это шествие. Самооборона Евромайдана объявила о том, что там возможны провокации, поэтому они будут сопровождать этот мирный марш. Но при всем при этом и в соцсетях, и на уровне межличностного общения обсуждались то, что возможно столкновение. Возможность столкновений между условно там, проевропейской, пророссийской сторонами, они входили там, еще с января, с февраля месяца, но фактически как таковых именно массовых столкновений не было. Были отдельные какие-то стычки, драки, но без каких-то тяжелых последствий. И очередное, вот, очередное обсуждение, да, что будет там столкновение, и как человек, который присутствовал в... когда это все начиналось, могу сказать, что обе стороны были к этому готовы. Силы изначально были примерно равные, как со стороны пророссийских подошедших вооруженных людей, подошедших на Греческую улицу. Их было там около 200 человек, так, там 200-300, может быть. Вот, так и со стороны самообороны было примерно столько же. Но за счет достаточно радикальных молодых людей, болельщиков, да, перевес изначально был на стороне условно, опять-таки повторюсь, условно проевропейского вектора развития. А первыми милиции на месте было очень мало. Насколько нам известно, основные силы правоохранительных органов были отправлены на матч, на охрану футбольного матча. В тот момент на улицах, где происходили вот должны были произойти столкновения, о которых милиция тоже, безусловно, была в курсе. Там, ну, если там было 50 человек правоохранительных органов, то это максимум. То, что те, которые были на месте основных событий до того, как они начались. Какое-то количество сотрудников милиции выстроились в небольшой кордон. Человек 20, наверное, их было. Они, насколько я помню, они были без оружия, даже как-то и без щитов. Они просто встали в цепь. Две группы вооруженные подошли с одной и с другой стороны улицы к этому кордону. Пауза там буквально на 2-3 минуты. И люди с георгиевскими ленточками, с пророссийской стороны, они начали первыми. Они обогнули кордон и начали избивать тех людей, которые вот собрались на мирный марш или на охрану этого мирного марша. С обеих сторон применялись биты, с обеих сторон применялись куски арматуры, с обеих сторон было оружие. Я не специалист, я не разбираюсь в видах оружия, что это были. Это были травматы или это было огнестрельное оружие, я не могу судить.
но стреляли. Дымовые шашки были, звуковые какие-то там хлопушки, достаточно громко имитирующие какие-то взрывы, это тоже было. Ну и опять-таки, как человек, который там присутствовал вот во всей вот этой вот массе сражающихся друг с другом людей, могу сказать, что на Греческой улице, достаточно оживленное место в городе, там были припаркованы машины людей, которые, ну, не подозревали о том, что что-то может случиться. И просто так битами и железом разбивали машины, как одна, так и другая сторона. Какие-то люди потом увозили свои разбитые автомобили с места событий. Там был большой детский магазин, и рядом с ним припаркованная машина. Я вот видела, как выходит девушка из магазина там, с маленьким ребенком на руках, в ужасе смотрит на то, что происходит, и смотрит на свою разбитую машину, разбитое заднее стекло, там как раз детское кресло за этим стеклом. То есть вот, ну, люди были в состоянии шока, бросали вот все, что там было, лишь бы подальше поскорее уйти с места событий. Вот. Конечно, такого количества жертв никто не ожидал, и Одесса, я могу сказать, до сих пор находится в состоянии глубокого шока. Как одна, опять-таки, как одна сторона, так и другая сторона, и так и люди, которые, в принципе, остаются в стороне от каких-то активных действий и высказывания своей позиции. Люди в состоянии шока, что такое могло случиться. Люди в состоянии шока, что такое количество убийств. Да, там ждали, что могут быть разногласия, да, ждали, что могут быть какие-то драки или столкновения. Но такого количества жертв не ожидал никто, и это очень серьезная и очень глубокая травма для города, для его жителей. И я думаю, что нужно будет еще очень много времени и усилий со стороны общественников, со стороны экспертов, со стороны властей для того, чтобы залечить эти раны и как-то помочь людям справиться с этой ситуацией. Оксана, Олександра hat eben Олександра щойно Оксана розповідала, що багато людей мають відчуття, що Євромайдан почули про західний лагер, почули, а схід не чують і не сприймають. Які у вас є сприймання реформ, які є побоювання у людей? Ви знаєте, я можу сказати, що десь місяць тому реанімаційний пакет реформ почав подорож країною. Ми відвідали Одесу, Харків, Запоріжжя, Миколаїв. Відвідали всі міста Південної та Східної України, окрім Донецька і Луганська. Ми були в Західній Україні, ми були в Центральній Україні. Зараз мої колеги, завтра вони вдруге їдуть до Запоріжжя, тому що дуже великий попит людей. Відповідно, ми можемо зробити певний зріз по Україні реакції. І ідея полягає в тому, що запит на реформи є у всій країні. В кожному регіоні є свої пріоритети. Дніпропетровськ завжди запитує про делібералізацію ведення бізнесу, звичайно. Одеса завжди запитує про децентралізацію та економічне повноваження регіону. Але всі запитують про те, як можна подолати корупцію, та які у нас є відповіді на ці запитання. Всіх переймає реформа судової та правоохоронної системи. Всі цікавляться можливостями перевибору Верховної Ради, бажано за новими правилами. Відповідно, у кожного регіону є свої пріоритети, свої історичні проблеми. Але загальні Україна розуміє, що час для змін настав. Мабуть, навіть трошки запізно, тому що в тій ситуації, в якій знаходимося ми зараз, треба докласти неймовірних зусиль і зробити комплексні зміни для того, щоб побачити результати найближчим часом. От, відповідно, можемо сказати, що ми чуємо регіони. Мало того, з нами працюють в кожній групі реформ люди з різних регіонів України. Зараз окремо є група, яка працює над законопроектом про біженців з Криму та з Донецьку та з Луганську. Відповідно, люди
об'єднуються для того, щоб разом працювати над новими змінами. І ми розуміємо, да, що зараз в Донецьку пріоритети трошки інші, але ми також розуміємо і сподіваємося, що як тільки це все закінчиться, сподіваємося, закінчиться добре, Донецьк також перейде на проблеми наступного рівня, на проблеми економічних реформ, антикорупційних реформ, на проблеми нових виборів. От, відповідно, зараз ми намагаємося закласти саме цю базу та знайти та запропонувати суспільству діалог через реформи і допомогти кожному долучитися до цих реформ з одного боку, до їх розробки, і з іншого боку, зрозуміти, як люди вже можуть користуватися тими законопроектами, які були успішно прийняті, тобто яку, що люди можуть винести з цього. Sie waren в 2004 році ви були молодшою, ніж сьогодні. В 2004 році відбулася перша зміна після помаранчевої революції, і багато людей сьогодні каже, що нічого не вдалося. Що сьогодні інакше, ніж в 2004 році, що додає вам оптимізму? Дуже стандартне і популярне питання. І це те, для мене, як це бачу громадянське суспільство, найбільша відмінність між помаранчевою революцією і революцією Євромайданом полягає в активності суспільства та залученні громадянського суспільства до змін в країні, б контролю влади, як президента, так і уряду, так і парламенту. Тобто, коли ми спілкуємося з європейськими колегами, нас всі просять, будь ласка, не засніть знову, не повертайтесь назад до своїх проблем і не забувайте про те, що мало перемогти на Євромайдані і прогнати вашого президента. Це тільки маленький і перший крок на тривалому шляху. І ми розуміємо, що зараз основним завданням громадянського суспільства повинна бути функція watchdog. Це моніторинг, це контроль. Це тиск на владу заради прийняття реформ, це спілкування з європейськими партнерами для того, щоб європейці також вимагали спочатку реформ, а потім кредити. Це співпраця з європейськими партнерами в моніторингу дій нашої влади. Відповідно, для мене це найбільша відмінність. Цього разу ми розуміємо, що все в наших руках, і що ми тільки почали цей процес. І ми не маємо жодного права зупинитися зараз. Ми повинні йти, і це наша країна, наше майбутнє і наші реформи. Тобто не тільки уряд творить зміни, ми творимо зміни. Сергій, чи стан в Донецьку, коли він дозволить вже і буде безпечним, хто, коли стан справ стане спокійним, хто буде займатися реформами, чи треба буде знову звертатися до олігархів, щоб стабілізувати економічне становище, до Коломойського, до Ахметова, про це вже говорять, чи треба буде звертатися знову до старих структур для того, щоб утримати цей регіон, і чи Коломийський насправді буде займатися реформами? Безусловно, роль личности в історії переоцінити сложно. Вот. Но что касается, знаете, есть масса позитивных моментов, и даже в той ситуации, в которой как бы мы в данный момент, и Восток Украины в данный момент находится. Безусловно, этот позитив дается очень дорогой ценой человеческих жизней. Но я могу констатировать тот факт, что уровень человеческого или гражданского самосознания людей на востоке Украины повысился в разы. И этого бы никогда не произошло в мирное время. То есть как раз этот кризис заставил людей, самоопределиться. Да, в первую очередь определиться, на чьей стороне человек находится, чего он хочет и что он в данной ситуации может сделать. Такое количество активистов, которые проявились за последние 3 месяца
в самых разных сферах, в самых разных вопросах, в вопросах помощи украинской армии, тех обеспечения тех солдат, которые пришли на, ну, на территорию Донецкой области из других регионов. То есть, ну, я представить себе не мог, что в Донецкой области живет такое количество украинских патриотов. Такое, там, вопросы, ну, в данный момент это там, вопросы беженцев, которые все-таки, к сожалению, на данный момент мы имеем ситуацию, уже более 15 тысяч человек выехало за пределы Донецкой области, не чувствуя себя, или вывезли свои семьи, своих детей, не чувствуя себя в безопасности. Потому что ежедневно на данный момент происходит захват в заложники украинских активистов, членов политических партий, там, силовых ведомств, журналистов и так далее. Поэтому, как бы, к сожалению, эта трагедия на нашей земле продолжается. Вот. Но то, что касается ситуации с нашей властью и с нашими местными элитами, то можно констатировать тот факт, что элиты обанкротились. И они потеряли и в том числе и в лице нашего уважаемого олигарха Рината Леонидовича Ахметова. То есть они потеряли влияние, они потеряли контроль над ситуацией. И это опять-таки великолепное время для того, чтобы запустить, переформатировать наши местные элиты. А сделать это можно, опять-таки, один из инструментов — это досрочные местные выборы всех органов власти в Донецкой и Луганской областей. То, о чем, опять-таки, заявил новоизбранный президент. Когда старые уже не могут, опять-таки, на их место должны прийти те, кто видит развитие страны по-другому. Вот. Мы очень надеемся, что как раз после, как только ситуация стабилизируется, что мы вернемся к вопросу, в первую очередь, к вопросу переформатирования наших органов местного самоуправления, депутатского корпуса и так далее. Поэтому я думаю, что вопросами реформ на Донбассе будут заниматься лидеры, новые лидеры гражданского общества, те, которые проявили себя во время там, последних месяцев. Александра, в Одессе. Зараз були вибори. Де той кандидат виграв, який не має такого іміджу про європейськості. Які були теми в цій передвиборчій кампанії? І ще одне питання. Одне з перших заходів уряд Яценюка мав підвищити ціни на газ десь на 40%. Це довело до протестів, до незадоволеності, і, напевно, ще буде більше таких заходів, які непопулярні, скажімо так. Я відповім спочатку на другий вопрос. Ви знаєте, протестів не було. Виросли ціни на продукти питання. Я вот могу сказать, что в какой-то момент, придя в магазин купить продукты питания, я все время, у меня маленький ребенок, я покупаю ему молоко, я подхожу, как привычно, к одной и той же полке, выбираю одну и ту же марку молока и случайно цепляю глазами стоимость и понимаю, что что-то не то в этой ситуации. И там, конкретно там, то молоко, которое покупала я, оно выросло фактически там, почти на треть. Так достаточно неожиданно, резко и внезапно. Но народ к этому был уже, ну, вот как я могу судить, люди были к этому уже готовы. Выросла стоимость проезда в транспорте, в маршрутных такси. Не городское общественное, а маршрутки, которыми пользуется достаточно большая часть населения. Это и в городе, и на маршрутах по области. Люди поняли, что ну да, это так. В шоке были те, кто имеет отношение к сельскому хозяйству, потому что как раз в активную фазу, когда надо что-то там делать на полях, выросла цена на бензин и дизельное топливо. Люди были расстроены, люди были возмущены. Каждый винил в этом
разные силы, разные причины, но это было все достаточно ожидаемо. Была там даже зимой, в начале весны, там легкая паника по продуктам питания. Люди пытались закупать по старой памяти там мыло, гречку, что-то еще. Но то, что все исчезнет из полок магазинов, это не оправдалось. Я не знаю, как это все было представлено в российских средствах массовой информации, но мне бывшие коллеги и родственники мне там писали, звонили, что в Одессе нет продуктов питания, показывают пустые полки, все плохо. Я говорю, что вот у меня магазин в доме, где я живу, полки... Цены изменились, но полки по-прежнему наполнены всем, чем нужно. Вот. Поэтому протестов не было, люди были к этому готовы. Простите, если я могу добавить. Рост цен произошел не из-за цен на газ. Это, то есть, понятно, это просто произошла девальвация гривни. У нас заканчиваются золотовалютные резервы. Ну и, соответственно, поскольку наша валюта привязана к евро и к доллару, конечно, весь импорт и все цены выросли. Поэтому это не газ. Газ нам еще не подняли. Ну, да, но просто все этого ждали. Все, и поскольку вот события, связанные с изменениями в государстве, они были достаточно растянуты по времени, то есть это там, осень, зима, и вот там оно... Уровень напряжения, он нарастал постепенно, поэтому, в принципе, все ждали, что все будет плохо, насколько плохо не знали, но как бы про цены это было, там, наверное, одно из наименьших таких зол. Что касается выборов, наверное, для того, чтобы полно ответить на этот вопрос, я должна сделать одну маленькую ремарку. По Одесскому региону я не могу судить по всем остальным. Ситуация по стране слишком разная, поэтому говорю за Одесский. Это очень грубое деление. Европейские, там, европейские симпатики и сепаратисты. Это очень грубо, это очень, ну скажем так, неправильно, неправильно и нехорошо, потому что на самом деле все намного сложнее. И если сторонники и симпатики Евромайдана, шутя, называют себя фашистами и бандеровцами, самая такая хорошая самоирония, поскольку ну, как бы она не совсем соответствует действительности, то я могу сказать, что представители там, для Одессы это Куликово поле, там условно пророссийские настроенные граждане, они с той же самой самоиронией называют себя сепаратистами. Потому что на самом деле это совсем не так. На Куликово поле в Одессе вышли люди, которые... Очень много вышло интеллигенции. Очень много. Вышли и маргинальные, скажем так, представители маргинальных слоев населения. Но тем не менее. Они вышли, потому что у них было очень много вопросов. К тому, что им предлагают, тому, на какие вопросы не отвечают, как происходит, да, та же самая смена власти. У них были вопросы по запретам того же самого российского телевидения. Да, не все операторы к этому прислушались, да, то, что вот запрет российских трансляций российских телеканалов. Не все операторы к этому прислушались, многие на этом даже сделали бизнес. Там спутниковая тарелка, которая транслирует полный пакет российских каналов там, за стоимость в 3 раза больше, чем было до этого запрета, и это пользуется успехом. Вот. Почему это произошло? Люди говорят на русском, они живут в Украине, но при этом говорят на русском языке. Для них это комфортно, они так делали всегда. Они смотрят российские каналы, потому что им не нравится украинское телевидение по каким-либо причинам. Кому-то сложно воспринимать украинский язык, и они не хотят, потому что уже в возрасте и там еще какие-то причины есть. Кому-то не нравится тот контент, который представлен на украинском телевидении, они выбирают русские каналы. И тут у кого-то эту возможность смотреть эти каналы забрали, у кого-то не забрали, но все равно про запрет слышали все. Таким образом, по тем или иным причинам люди вышли на вот это вот, да, альтернативное, скажем так, место, где собрались те, кто не поддерживает. Однозначно не поддерживают Евромайдан. Но при всем при этом те, кто за присоединение к России, ну вот из тех людей, с которыми я общалась, я не видела никого. Наверняка там есть какой-то вот небольшой процент населения, но все-таки люди, которые туда приходят, они не выступают там с какими-то радикальными идеями.
Более того, я вот очень много общалась как с одной, так и с другой стороны, и могу сказать, что желания у людей на 90% совпадают. Они хотят жить в развитой, экономически сильной стране. Они хотят жить в стране, которую уважают и с которой на равном ведут переговоры как Россия, так и Европа, так и Америка и там какие бы то ни было другие страны. Они хотят, чтобы у их детей было хорошее образование, доступ к медицине, возможно, ну вот все, что хотят там люди большинства стран, как мне кажется. И вот эти вот 10% идеологических каких-то расхождений, на мой личный взгляд, они во многом спровоцированы. Спровоцированы, искусственно вызваны, и в принципе оно все решаемо. Вопрос в том, чтобы была воля сверху эти вопросы решить. Я думаю, что это будет возможно. Что касается выборов, было выборов мэра, было два основных кандидата. Оба это были не новые совершенно лица в политике, в Одесской, там, в частности, да. Один представитель, бывший представитель партии регионов, второй это народный депутат, член. Он не член партии «Удар», но во фракции, по-моему, «Удара» это господин Гурвиц, сторонник как бы вот проевропейских взглядов. Но он условно, я бы сказала так, этот сторонник, потому что там, не помню, чтобы он появлялся на Одесском Евромайдане. Вот. И то, что они предлагали людям, ну вот господин Гурвиц, скажем так, условно, там вот оппозиционная, да, которая сторона была, ну, честно, по-моему, он ничего такого не предложил. Он рассчитывал на свой рейтинг и память людей, что он когда-то уже был мэром города. То есть, ну, от него каких-то конкретных месседжей не было. Мы одесситы, там, Одесса такая, акцент на привязку именно к городу. Что касается второго кандидата, который в итоге победил на этих выборах, он дистанцировался от партии регионов, он давно, в принципе, это уже сделал, но все лучшее, что там можно было собрать, вот по крохам, да, он собрал. Почему? Потому что, допустим, он в 2012 году были парламентские выборы, и он шел кандидатом, да, на парламентских выборах по одному из мажоритарных округов. И бюджетные деньги, городские деньги, он очень успешно вкладывал в район, от которого он шел, но под своим именем. Соответственно, у людей он ассоциируется со стабильностью, с тем, что что-то происходит, дороги как-то но делаются, изменения позитивные, но наблюдаются. И, в принципе, он победил с отрывом 40 тысяч голосов от своего конкурента. И я думаю, что это произошло потому, что люди очень хотят стабильности. Они очень боятся каких-либо осложнений, они боятся ухудшения и без того не самой простой ситуации в городе. И они выбрали того человека, которого они в принципе знают, они в принципе знают, чего можно от него ожидать. Несмотря на то, что это бывшая там партия регионов, все равно люди проголосовали за него. Мое личное мнение, что это голосование было достаточно честным. Я можу спробувати відповісти на запитання про те, як народ реагує на підняття цін на газ. Він реагує так само, як і реагує народ в будь-якій країні, де піднімаються комунальні послуги. Реагує по-різному. Є люди, які негативно сприймають зміни і прийняття, і знаходять будь-який центр критики для цього, будь-то Євромайдан, чи Янукович, чи Росія. Є люди, які ніяк не реагують, тому що вони можуть змінити. Але є люди, і, наскільки я розумію, таких багато, які зараз активно долучені до інформаційного простору в Україні, розуміють, що була революція, розуміють, що державна казна пуста, розуміють, що у нас є проблеми з Росією, і що ціна на газ є політичною, і, відповідно, розуміють, що країні нема з чого платити субсидії на газ. І деякі навіть з них розуміють, що субсидії – це все одно їхні гроші, гроші платників податків. Відповідно, є люди, які усвідомлюють, що це рішення, яке не залежить фактично від уряду, це такі зовнішні умови, і тому потрошки пристосовуються. І зараз тема енергоефективності України, енергонезалежності України, диференціації енергоносіїв є однією з ключових.
І я думаю, що ця тема актуальна не тільки в Україні, але й в Німеччині, да, диференціація енергоносіїв. Відповідно, всі ці зміни змушують не тільки населення, але й бізнес вкладати гроші в модернізацію і почати економити на тому, на що ніколи їм, оскільки ми були фактично на газовій гіл, ну, газова ігла наркотична, у нас не було потреби змінюватися і модернізуватися. А тепер вона з'явилася, тому вибору немає, будемо пристосовуватися. Дуже дякую. Шановні пані та панове, я всіх вас зараз запрошую, щоб ви тут задали свої запитання або коментарі, і багатий спектр ми чули тем і запитань, і які запитання для вас самі будуть цікаві. Може, ви почнете, ми декілька питань збираємо, а потім ми передаємо мікрофон, щоб перекладачі чули. Будь ласка, представтеся. Я є членом партії «Зелених» тут в Берліні, Озела Хагеленц. Я хотіла б дізнатись, як ви бачите ситуацію України між Європейським Союзом та Росією на майбутнє. У минулому була депутатам Європейського парламенту, і я хочу сказати, що я глибоко вражена, як і багато з нас, вашою силою, вашою прямолінійністю і вашою мужністю, як ви зараз своєю історією займаєтесь. Я хочу запитати, які ви бачите можливості, щоб або зелене, або наше громадянське суспільство тут могла зробити свій внесок до підвищення енергоефективності до жилищного сектору. Це може бути наївно, але є партнери, міста-партнери, ну, може складати просто перелік тих місць в Європі, в Німеччині, які мають українські міста-партнери, і заснувати якісь децентралізовані ініціативи в містах, наприклад, щодо антикорупції. І можна навчитися, наприклад, на прикладі Греції щодо антикорупційної боротьби. Я по радіо чула від журналістки Забіни Адлер, яка зараз працює в Україні, що саме зі сходу України приїжджають багато травматизованих людей. Сергій, ви праві, що це війна. І якщо Росія, США, пробачте, США це зробила, то, напевно, сказали, що це війна. А якщо йдеться про Росію, то це називають проросійською активністю і ведуть діалог з ними. І є об'єднання психологів, і я чула, що психолог з Києва сказала, що їм не вистачить психологів, що вони не мають вже сили працювати. Може, тут є можливість допомогти їм? Ще одне запитання? Мене звати Вернер Шабет. Я є володарем турагенції для України вже декілька років, здебільшого до Одеської області. І, звичайно, як ви можете себе уявити, в мене зараз велика, величезна проблема. Поки що всі екскурсії відмінені, і в мене поки що ще є, на останні місяці року є замовлення, але не знаю, що буде далі. І в мене таке запитання до пана Ткаченко. Я сьогодні чув, що у Києві сьогодні відбулася демонстрація прикордонних сил,
тому, що в них багато незадоволених співробітників проти прикордонних сил, бо люди вважають, що кордони недостатньо охороняються і закриваються. Чи є така можливість дійсно закривати кордон так, щоб більше не було можливості перейти угрупуванням найманців перейти кордон з Росією? І чи є якась інформація, скільки неукраїнських бойців зараз знаходяться в Україні? Сергій, може ви прямо будете відповісти на це запитання щодо кордону і скільки бойців? За нашою інформацією, зараз на території України, ну, східних регіонів перебуває від 5 до 20 тисяч. Тобто, за інформацією різних експертів, тобто іноземних громадян, які приймають участь в озброєному конфлікті, скажімо так, якщо висловлюватись толерантно. От. Але, знов-таки, точну кількість вам ніхто не зможе сказати. Чому? Тому що дійсно зараз на цей момент близько 300 кілометрів українського кордону відкриті. І щоденно ці люди мають можливість перетинати кордон як в одну, так і в іншу сторону. І якщо там один з лідерів Донецької Народної Республіки там зараз випадково вже опинився в Російській Федерації і попросив Путіна про те, щоб ввести війська в Україну. Ну, тобто це якраз до того, що да, дійсно зараз кордони, ну, там частина кордону на сході України відкриті. Задоволення з цього мало, і фактично дійсно можна висловлювати претензії до нашої служби, до наших військових щодо тієї ситуації, яку ми маємо. Які причини цього? Ну, як для мене, тобто, знов таки, за моєю суб'єктивною думкою, тут велика можливість саботажу. Що таке саботаж на сході України, коли люди відмовляються виконувати накази керівництва? Я дуже добре знаю, коли більша частина військових, ну, більша частина міліції на сході України фактично проявляє бездіяльність або просто відкрито перейшла на сторону радикальних елементів. Я прошу прощения, я просто хотела бы добавить. Я слышала эту ситуацию еще, когда Крым не был окончательно аннексирован, и слышу подобные вещи и до сих пор. Нужно понимать, что особенно Крым, особенно вот юго-восток Украины, очень сильные, очень тесные отношения с Россией. Это могут быть родственные связи, или это может быть просто вот на уровне сознания. И слово «саботаж», ну, конечно, формально оно правильное, но при этом нужно понимать, что движет людьми. И я не буду говорить, это большая часть или меньшая часть, но я слышала о конкретных случаях, когда сотрудники погранслужбы говорят, там, вот сейчас пример из Крыма, да, вот сегодня мы там видели там, какой-то самолет, вертолет, разведчик летал над границей, там какие-то люди переходили, там, вы сбили, вы задержали? Нет. Почему? Ну, это же братья, это же россияне, как я, у меня рука не поднимется. И это, я считаю, что это та ситуация, которую не нужно оценивать, там, они правы, они не правы, это там еще, ну, каким-то образом. Это тот факт, который надо принять. Очень многим украинцам, очень многим жителям Украины, даже если у них другое гражданство, они не смогут там, обращать оружие против там, россиян. Они не смогут, потому что это есть определенный психологический барьер, и это... Я не возьмусь оценить, это хорошо или плохо. Это так. И нужно просто это иметь в виду и думать о последствиях. И, наверное, вот как раз вот в этом сознании людей, которое есть, и лежит ответ на тот вопрос, который вы задавали по поводу Украины между Европой и Россией.
Украине надо будет развиваться, Украине нужно будет менять свою систему, свой государственный устрой, и нужно будет становиться сильнее, и нужно будет становиться партнером таким, который будет в состоянии вести, насколько это возможно, равноценный диалог и с Россией, поскольку географически обусловлено так, что никуда не деться, не переселиться и там не забыть о каких-то родственных связях. Это все равно есть, и у многих жителей страны еще очень долго, и у детей будет вот эта память о братском народе. И это надо учитывать. И надо учитывать и экономические моменты. И в то же самое время ориентироваться, да, и вести диалог с Европой, с Евросоюзом в расчете там, на те самые лучшие ориентиры, которые Европа может дать. То есть я очень надеюсь, что Украина в этом смысле сможет взять и сделать все самое лучшее. Взять все самое лучшее в плане примера и сделать все самое лучшее для того, чтобы был вот этот диалог не или-или, там, или туда, а все-таки, чтобы это было равноценное партнерство со всеми странами. Я буквально хочу добавить несколько слов по поводу, знаете, вот искусственность данного конфликта можно проследить на ситуации, ответив на вопрос, почему вооруженный конфликт не распространился на территорию, вернее, распространяется только на территорию Донецкой и Луганской областей. Ну вот почему, в чем разница между жителем Днепропетровской области и Донецкой? Или у него, или у жителей Днепропетровской области меньше родственников в России, Коломойском, чем у жителей Донецкой области? Нет. Второй вопрос. Почему четыре района Донецкой области, это Александровский, Великоновосилковский, Красноармейский, еще там один район, вот, куда зашел батальон Днепр из Днепропетровска, ситуация наладилась в течение 10 дней. Переназначили глав районных администраций, заставили перепринять присягу на верность Украине и всю милицию, которая согласилась дальше служить во внутренних войсках и так далее, и так далее. То есть почему здесь такая ситуация, а здесь нет? Опять-таки, безусловно, вопрос в местных элитах. Потому что если 15 лет руководитель милиции, был глава администрации, мэр города, судья. Это, по сути дела, было все люди в одном лице, то есть как бы решения принимались вместе. То есть это была одна схема. То есть понятно, что вся эта система теперь будет сопротивляться тому, чтобы на этой территории начались утверждаться новые правила, новые законы и так далее. И здесь, ну, опять-таки, не надо много искать как бы других причин. А вот теперь, что касается братского народа и всего остального. Вот здесь вот действительно наши люди переживают огромную ломку. Ломку вот этого вот феномена под названием «братский народ». И, к сожалению, пройдет еще немало времени, пока люди поймут, что да, друзей у нас может быть много. Они могут быть в России, они могут быть в Польше, в Германии и так далее. Но братских народов не существует. Почему? Потому что каждое государство преследует исключительно собственные интересы. И у нас не может быть... По сути дела, у нас не может быть братства ни с Польшей, ни с Германией, ни с Россией. Лучшая форма, которую мы можем достичь, если у нас совпадают ценности и принципы, это принцип и цели, это принцип, это партнерство. Вот если мы достигнем этой формы взаимодействия, это будет лучшее, чего в этом самом. Как только я слышу вопрос о братском народе, я сразу понимаю, что это очередная ловушка, из которой выбраться будет довольно сложно. Я б хотіла додати декілька технічних моментів щодо питання про кордони. Україна величезна, відповідно, протяжність кордону України з Росією також. І технічно закрити кордони не є
мабуть, зараз не є фізично можливим. В тому числі обладнання нормального кордону – це надзвичайні кошти, яких у нас, а, немає, б, ми до цього не готувалися, тому що Росія ніколи не розглядалася як зовнішній ворог. Мало того, у нас до сих пір відсутня демаркація кордонів, на деякі, наприклад, по Азовському морю у нас немає остаточного кордону з Російською Федерацією. Відповідно, це технічні перепони, технічні, фінансові, які будуть нам заважати. Я б також хотів, мені здається, що Сергій почав відповідати на запитання про те, як стосунки Україна-ЄС, Росія-ЄС виглядають з України. З одного боку, ми розуміємо, що Україна – це наша держава. Відповідно, всі проблеми є нашими проблемами. І ми не повинні чекати на підтримку, не те, що на підтримку, ми повинні бути готовими самостійно вирішувати наші питання. З іншого боку, є сподівання на Євросоюз в ряді питань. І зараз виглядає, з одного боку, що Євросоюз нас підтримує, з іншого боку, нам здається, що Євросоюз більше обіцяє, ніж робить, і що бізнесові інтереси Євросоюзу переважають іноді над політичною волею та чи над політичним бажанням. Тому з одного боку ми робимо все можливе, щоб Євросоюз нас почув. Ми намагаємося працювати з усіма можливими асоціаціями та державним структурам Євросоюзу для того, щоб разом моніторити та тиснути на українську владу. З іншого боку, ми розуміємо, що Євросоюз міг би діяти більш рішуче, міг би зробити Україною прикладом контрпропаганди Росії в Європі. Але є деякі речі, які ми не можемо від вас вимагати, тому що повинна бути ваша політична воля ваших народів і ваше бажання. Тому це все. І якщо я можу відповісти на питання щодо допомоги, так, Україні зараз є ряд країн, які погодилися ділитися своїм досвідом з Україною. Нас запрошують в Польщу та Чехію подивитися, як працювала їх антикорупційна реформа, як вони реформували. Нас запрошують в Грузію. Зараз при президенті Порошенко та при уряді України є ряд консультантів, в тому числі з Грузії, зокрема автор їх економічних реформ Каха Бінтукідзе. Тому ми зараз надзвичайно відкриті до таких пропозицій. Нам не вистачає таких експертних та досвідчених реальних кейсів, особливо з економічної, з енергоефективності. Тому будь-які пропозиції, які можуть допомогти нам, ми приймаємо з відкритим серцем та душею. Тому просто звертайтеся. Дякую. Я вже побачив три запитання, будь ласка. Ірина Солоненко від Європейського університету Віадріна, Євромайдан Ваха. Запитаю українською. Скажіть, будь ласка, як вам вдається забезпечити просування ваших ініціатив в уряді, в парламенті, і яку відчуваєте, з боку кого ви відчуваєте небажання співпрацювати, які найбільші проблеми, коли намагаєтесь просувати ці реформи? І питання до Сергія, більше як до представника Комітету виборців України. Які є сподівання на зміну політичної еліти в Україні? От ми знаємо зараз, що на київських виборах дві молоді політичні партії перше війшли до міської ради. Чи є перспективи, якщо будуть там парламентські вибори найближчим часом, що ці партії також зможуть війти до парламенту? Взагалі на оновлення еліти, які є надії? Так, дякую. Андрій. Пане, бітте. Дякую, Андрія Святковський з Центру міжнародних
мирних заходів місій. Я був в Харкові нещодавно, і в мене економічно-політичне питання стосовно олігархів. Мені здається, що Україна наразі знаходиться в ситуації Catch-22 в Дніпропетровську. Це відіграє, Коломійський відіграє дуже важливу роль. Я не розумію, яку роль грає Ахметов в Донецьку. І я не розумію, яку роль олігархи відіграють у Харкові та в Одесі. Але мені здається, що все більше і більше йдеться... Йдеться про старі структури, і влада спирається на старі структури не так, як Євромайдан хотів цього. Як ви оцінюєте цю ситуацію? І друге питання, я хотів би його привіднати до того, що ви сказали, Сергій. Так, в Донецьку люди також сподіваються отримати зміни, але в першу чергу вони хочуть змін до найкращого, і це не є чимось новим. Вже з часів незалежності в 93-му році на сході були сподівання, що країна вийде з цих з цієї турбулентності перестройки і буде відчувати себе краще, ніж з часів радянських республік. Реформи просто необхідні, і є небезпека того, що короткочасно це може призвести до економічної навантаження і в Києві, і в регіонах. Чи є у вас насправді відчуття, що люди хочуть реформу, що буде достатньо заплановано заходів для того, щоб підтримати соціально слабкі верстви населення? І чи є у вас відчуття, що міжнародна підтримка достатня? Дякую, Едіт Мюллер. Едіт Мюллер. Я також була спостерігачем на виборах у Вінниці. І я хотіла запитати, чи в вашій програмі реформ також і включена реформа виборів. Ми працювали до вівторка, до 6 вечора, а результати в неділю вже були відомі о 10-11 годині. Система виборів має бути змінена, і виборча комісія не має складатися з політичних сил. У нас є нормальна адміністрація в Німеччині, яка складається з комунальних та з адміністративних одиниць. Їм телефонують і питають, чи хочете ви прийняти участь. І таким чином ми уникаємо додаткової конкурентної політичної боротьби. А якщо політичні сили цим займаємося, і голова виборчої комісії перезбирається за два дні до виборів, то все дуже важко. Це перше питання. Друге питання. Якщо існують парламентські вибори, то як партійна система буде складатися? Хто буде в опозиції до уряду? Я не знаю, як справи з партією регіонів, хто буде підтримувати Порошенка. Чи ви можете щось сказати про майбутнє? Дуже багато питань, але ми почуємо ще два питання. Ілля Рибкін, я був спостерігачем на виборах в Одесі. Я хотів би сказати пані Літвіновій, що вибори президентів, президенти, коли я був спостерігачем, вони
відбулися прозоро, а інші вибори не так комунальні не були прозорими. 7% бюлетенів втратилося, десь зникли, і більшість бюлетенів було фальсифіковані. Труханова не обрали, і я можу приєднатися до того, що може і несправедливо. Анга Гізен з університету Магдебургу. В мене є ще питання. Говорили про братські народи. Мені хотілося б знати, як ви це оцінюєте. Чи можна буде в конфлікт в Україні описати не як проросійський конфлікт, європейський конфлікт, а як конфлікт між населенням, яка бажає модернізації, і між тими верствами населення, які бажають залишитися при старих моделях. Може статися так, що ті верстви населення, які не хочуть, які хочуть змін, вони це роблять, а ті, хто не хочуть змін, вони поєднуються в якісь сили, як інші сіні слов'яні. Я вам дякую. Ще ми спочатку почуємо відповіді, а потім зробимо ще одне коло запитань, як я вже питав про роль олігархів, і чи вони потрібні для того, щоб отримати державу єдиною, чи вони можуть сприйматися так, що вони будуть надалі захищати свої особисті інтереси. Феномен Коломойського розглядається суспільством як, з одного боку, економічний патріотизм, а з іншого боку, нарешті ці олігархи зможуть зробити хоч щось корисне для України. Віддати хоч трошки боргів з того, що вони понаграбували. Відповідно, жодної ідеалізації жодних олігархів в Україні немає. Поки ми також здогадуємося, що Коломойський, я думаю, що не просто так в нього прокинувся патріотизм, і всі знаємо, що він вже на низькому стартами за майном Ахметова та за його кампаніями, тому що він же ж отримує більше балів в цій національних змаганнях. Відповідно, я б сказала, що наразі олігархи розглядаються як інструменти стабілізації суспільства. Поки вони відіграють свою роль, поки в них є цей вплив, і ми можемо зробити так, щоб він був спрямований на підтримання України і на підтримання порядку, чудово, хай так і буде. Але ми всі повинні розуміти, що це та система, від якої ми повинні відійти, проти якої ми фактично боремося. Для нас те, що зараз був новообраний президент, фактично вважається, що він був першим президентом, який не був назначений якимись елітами, да, його справді вибрав народ. Гарний він чи поганий – це інше питання, але за нього проголосували українці. І, відповідно, всі зусилля, зміни, які зараз відбуваються в країні, відбуваються на побудову нової системи, яка б нарешті уможливила незалежність від цих олігархічних систем. Але так, поки вони є, я думаю, що вони є не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. І поки вони допомагають Україні, чудово. Що я можу сказати? Я хочу додати по поводу олігархів. Смотрите, я плотно з цією проблемою столкнулась, коли приїхала в Одесу. Когда начала заниматься журналистской деятельностью именно в этом регионе, и в какой-то момент я пришла к следующему выводу, да, что такое олигархия, по крайней мере, вот версия для Одесской области. Олигарх – это человек, который имеет бизнес или несколько направлений бизнеса. Для того, чтобы развивать этот бизнес, его защищать и поддерживать,
Он с помощью денег, с помощью знакомств, с помощью своего влияния, родственных связей получает определенное количество людей в правоохранительных органах всех уровней: милиция, прокуратура, СБУ. Он по возможности, опять-таки, влияние, знакомства и деньги заводит своих чиновников в областную администрацию и в городскую администрацию. Расставляет своих людей, ставит их в положение или финансовой, или какой-то другой зависимости во все возможные структуры, связанные с хоть каким-либо влиянием на развитие этого или защиту этого бизнеса. Этот бизнес развивается, там, условно говоря, в чем заключается эта помощь в развитии бизнеса? Это тендерные торги, которые проводятся не совсем честным образом. И огромное количество денег, да, направляется там, конкретным фирмам, связанным с конкретными людьми. Это связано с рейдерскими захватами предприятий, принадлежащих более слабым, скажем так, бизнесменам, которых было достаточно много в последние годы. Ну, последний год их было не очень много, потому что уже практически не осталось чего делить и отделять, но, тем не менее, было очень все это было серьезно. И поэтому на сегодняшний момент ситуация такая, что есть чиновники, у которых за плечами огромный багаж в плане тех услуг, которые они оказали бизнесу и политикам, которые связаны с этим бизнесом. Есть огромное количество правоохранительных сотрудников правоохранительных органов, которые сделали то же самое. Это, может быть, немножечко такое банальное сравнение, но это вот как, знаете, раковая опухоль с глубокими метастазами. И поэтому нужны действительно серьезные реформы во всех сферах. Для чего? Почему не сначала в одной, а потом в других? Там, сначала в более важной, потом в менее важной. Потому что именно за счет, скажем так, наступления со всех фронтов в этой ситуации и можно будет что-то сделать. Можно будет постепенно как бы снижать, да, влияние вот этих вот людей, отдельно взятых, да, может быть, там, потом все увеличивает эти возможности для влияния. Вот. И тем самым потом впоследствии через какое-то количество лет или десятков лет прийти к совершенно иному подходу. Я, например, могу говорить со своей стороны, там, все, что касается доступа к публичной информации, все, что касается законодательного регулирования журналистской деятельности, все, что помогает нам, журналистам, работать, а тех, кто при власти обязывает этому способствовать, это очень сильно помогает, скажем так, сдерживать аппетиты отдельно взятых чиновников. Вот я говорю даже про региональный уровень. Если журналисты будут грамотно работать, если законы будут работать, то, ну, я думаю, что получится сделать очень много. А это только одно направление. И если так будет во всех сферах, то я думаю, что с этим действительно можно будет что-то решить, эту проблему. Сергей, vielleicht können Sie antworten? Сергій, чи можете ви відповісти на питання по системі виборів? Ви є спеціалістом з цього питання, чи треба міняти цю систему і що очікується на виборах регіональних адміністративних виборах? Ну, смотрите, в довесок ко всем кризисам, которые сейчас наблюдаются в Украине, на мой взгляд, даже, наверное, главным из них является кризис доверия. То есть тотальное недоверие общества к власти, регионов друг к другу, людей между собой и так далее. Все это, безусловно, отражается и на выборах в том числе. По заключению Венецианской комиссии у нас было чуть ли не лучшее избирательное законодательство в Европе, которое выглядело приблизительно вот таким талмудом. Там все нормы, которые можно было прописать, туда прописали. Вот. Но тем не менее, на каждых выборах умудрялись найти новые обходные маневры, каким образом даже существующие процедуры можно нарушить, обойти и обеспечить своей политической партии или своему кандидату неконкурентные преимущества. Вот. И это как раз, безусловно, отражается на всех социальных процессах
процессах в нашем обществе. К сравнению, был недавно в Норвегии, ну, осенью, на парламентских выборах вот такое законодательство. Вот, с точки зрения наших экспертов невозможно, потому что это кладезь для фальсификаций, нарушений и так далее. Когда мы задаем вопросы нашим коллегам в Норвегии, они говорят «we trust». То есть больше ничего. И вот как раз вот это доверие между обществом, людьми, которое является несгораемой ценностью и непоколебимым в этом самом, вот это и является, наверное, гарантией всех там фальсификаций, отсутствия фальсификаций и так далее. Потому что мы можем изобретать демократию, безусловно, это процедура. Вот. Мы можем, но если нет доверия и нет вот этих вот ценностей нормального общества, мы можем писать все, что угодно, изобретать любые законы, они будут нарушены и так далее, и поставлены в ноль. Теперь, что касается, вот вопрос был нового качества, новых, то есть, действительно, сейчас огромная возможность для новых лидеров, новых политических сил прийти в Украину. И это, ну, и этим нужно воспользоваться. Единственное, что хотелось бы, чтобы мы действительно установили такие правила, которые бы приводили в политику не просто новых людей или не просто новые лица, чтобы это было новое качество политики. И вот на мой взгляд, ну, опять-таки, это мое субъективное мнение, Порошенко президент – это желание людей нового качества политики. Не новых лиц. То есть лицо-то мы его видели уже и было в этом самом. Но ожидание, но все-таки, что что-то изменится. Да? И это такой кредит доверия, который, к сожалению или к счастью, не был дан Тимошенко. Потому что тут уже нового качества ожидать не приходится. Вот. И вот, вот это несоответствие в этих самых очень... Второй вопрос, что, безусловно, к сожалению, мы продолжаем, и Украина продолжает жить, и регионы продолжают жить во власти вот этих вот стереотипов. И они, то есть то, что вдалбливалось людям на протяжении десятилетий, за два месяца никуда не денется и никак и не разрушится. Мы продолжаем жить в биполярной стране, да, там, когда каждый думает, что если он будет жить хорошо, то только за счет другого. Если он получит какие-то субвенции или инвестиции, то в любом случае это за счет другого. А если кто-то хорошо живет, то это только за мой счет. Почему? Ну мы же кормим, ну, известный миф и стереотип Донбасса о том, что он кормит всю Украину. Как было неприятно узнать, что оказывается, что нет. Вот. А всю жизнь думал, что да. Ну и так далее. И вот это, конечно, все-таки если... У нас другого пути нету. Получится, когда каждый житель будет чувствовать свою ответственность за всю страну и гордость за всю страну, а не только за свой город. Или я, там, как у нас очень часто любят говорить, я там патриот Донецка или Донбасса, да, и все остальное меня мало интересует. Вот. То есть учиться мыслить все-таки глобальными стратегическими категориями, тогда, наверное, у нас будет вот это и чувство синергии, и чувство единства. Вот. Ну. Я хотів би надати можливість вам встановити ваші останні запитання. Ви вже. Хотіла відповісти по поводу вот вопрос, да, хто в Одесі спорять між собою, сторонники модернізації со сторонниками, скажем так, старых моделей, или все-таки какая-то другая ситуация. Это вопрос очень важный, потому что информационное пространство и политики сегодня на него очень легко и быстро дают ответ. Эти белые, эти черные, эти плохие, эти хорошие, все, все договорились, все понятно. Но на самом деле все много сложнее. Те люди, которые выступили
ну, скажем так, против подписания соглашения об ассоциации, да, или там не то чтобы против, но они там возражали, это люди, у которых были определенные вопросы. А что будет конкретно с ними? Это люди, которых реально напугало обострение отношений с Россией. Напугало, потому что, ну, они думают таким образом: у нас есть партнер, у нас есть друг, товарищ, брат, там, неважно, как они воспринимают эту страну. И мы отказываемся от того, что у нас есть, ради непонятно чего. Ну вот это было с одной стороны. С другой стороны, мне кажется, большой проблемой то, что отсутствовали четкие месседжи. Скажем так, когда вот было это противостояние Евромайдана, ну, сторонники, да, Европейской ассоциации, сторонники проевропейского движения, они много читали, там, смотрели громадское ТВ, интернет, различные ресурсы. Я даже предполагаю, что многие из них прочитали, что такое соглашение об ассоциации, что, собственно говоря, оно предполагает. А те же люди, которые не так внимательно, да, относились к этому вопросу, они видели новости. Вооруженные люди в масках в Киеве жгут шины, коктейли Молотова, противостояние, что-то еще. Ведь на самом деле это же отдельно вот, ну, такой для меня странный момент. Часть населения говорит о небесной сотне. Часть населения говорит: Беркут – герои, там собирают деньги на помощь Беркуту, который, одни говорят, что там избивали людей, и там есть факты, ну, помимо свидетельств, да, там люди, которые при этом не присутствовали, могут посмотреть достаточно подтверждений. Но очень много людей, которые наоборот говорят, что вот они там молодцы, дети, защитники и все остальное. Я предполагаю, что это все связано с очень много говорится, да, о недоверии к средствам массовой информации, об искажении определенных фактов в тех или иных средствах массовой информации. И то есть вот против, да, выступают те люди, которые в свое время не получили достоверную информацию о том, что происходит. Раз. Два. Люди, которые не получили, ну, я как уже раньше говорила, их не услышали. Два. И вот для меня достаточно такой вот... Я, честно, даже разговаривала с пресс-службой премьера Яценюка. Говорила, почему Яценюк молчит. Вот когда был Крым, развивались все эти события, брожение в Одессе. Я звонила, и поскольку достаточно дружественные отношения, я говорила, почему премьер молчит. Где хотя бы один месседж для Юго-Востока? Ну вот хоть что-то вы должны сказать. Значит, и он в конце концов сказал, но уже после того, как господин Аксенов обратился конкретно к жителям Одессы. И я считаю, что это был проигрыш очень существенный. Понятно, что там, мне сейчас легко рассуждать задним умом, так сказать, но тем не менее, мне кажется, что существенному нагнетанию ситуации и обострению отношений способствовало отсутствие четкой, понятной, конкретной официальной информации. Мы подписываем соглашение об ассоциации, это означает первое, второе, третье. Будет вот это, вот это, вот это. Здесь будет хорошо, а здесь будет плохо. Для того, чтобы было минимально плохо, мы сделаем вот это и вот это. И не небольшими схемами, не там экономическими исследованиями, не талмудами, а четко и понятно для того, чтобы люди поняли. Ну, как-то так, наверное. Vielleicht könnte Оксана noch kurz. Може, Оксана ще щось коротко скаже щось до цього питання, тому що стосує величезна недовіра, величезна політична криза. Як це можна покращити? Ще відповісти на питання про реформи та про те, чи є конфлікт між тими, хто хоче, щоб все залишилося так, як є, і тими, хто хоче змін. Я не думаю, що є конфлікт між людьми, які прагнуть нового і прагнуть існуючого. Мені здається, що є люди, які прагнуть змін, і є люди, які ностальгують по тому, що колись було, чи це був Радянський Союз. Для багатьох Росія це є... Це є Радянський Союз, да, то прагнення в Росії – це не скільки до братнього народу, а скільки назад в Союз. Тому, і вони бояться, що буде хуже.
Да. От, тому це відповідь на перше запитання. Друге запитання було про те, як ми просуваємо наші реформи. Нам пощастило створити алгоритм роботи з парламентом. У нас є платформа депутатів, яка складається з 26 депутатів з різних фракцій та міжфракційних, через яких ми подаємо їм наші законопроекти, ми прислуховуємося до їх коментарів, і вони лобіюють наші законопроекти в своїх фракціях, і допомагають нам проходити всі технічні моменти проходження законопроекту в Раді. З іншого боку, нам було запропоновано співпрацювати з урядом. В уряді було створено центр підтримки реформ, який одразу скажу, ми не ідеалізуємо ні парламент, ні уряд. Для нас це тільки інструменти впливу на владу, які ми намагаємося використовувати на 100% ефективності. Gut, so, jetzt kommen wir zu den. Дякую. Останнє запитання, яке я вам пообіцяв. Три запитання. Чотири. Тоді ми закінчуємо. Андреас Гофман, я просто приватна особа, мене цікавить це питання. До пані Літвінової. Я німець, я розумію, українці та росіяни, вони співвідносяться один до одного, як ми, німці та австрійці, для того, щоб я зрозуміла, чи це так, чи ні. І якщо подивитися до сусідів, булгари та румуни в ЄС, і справа в них не добре, що може ЄС запропонувати Україні? Марк Яні Анишарський, вчуся в університеті в Потсдамі. Дискусії Україну оновити і реформістські ініціативи. В мене питання до пані Оксани, воно стосується дуже конкретно адміністративної реформи, яку ви згадали. В Україні ведеться зараз дискусія, децентралізація чого? Децентралізація на рівні області, району, чи децентралізація з переданням повноважень, компетенцій та фінансових можливостей на рівні територіальної громади? Це дискусія вже була і в квітні, і тому моє питання в тому. Ви, ваша ініціатива відстоює який принцип субсидіарності? Регіону, умовно кажучи, чи територіальної громади? Дякую. Direkt hier vorne dran, ja? Genau, Sie. Nee, Sie hier vorne dran zuerst. Hallo, Matthias Hellermann. Я Матіас Гела, я теж приватна особа, півроку провів в Україні минулого року. Щодо довіри та сподівань, чи не варто було б, щоб нова партія, нові люди дійшли до влади, які ще якось ще не використані ніби. Я здивований тому, що цих нових сил я не бачу. Я багато знаю українців, дуже освітнених. Ось, пане Ткаченко, ви теж на мене провели враження дуже умної людини. Чому все весь час одні і те ж займаються політикою? Що, може, це такий суспільський феномен, що ніхто не хоче брати на себе відповідальності, або політична система дотеперішня не дозволяє пройти новим силам, новим людям. Дуже цікаві фундаментальні запитання на кінець. Прошу вас користуватися мікрофоном. Я Валерія Пінчук, я з Одеси, виросла в Одесі, виросла в Німеччині. І питання таке, чи можна після закінчення дискусії зустрітися, щоб
з'ясувати, як можна допомогти дітям, які бігали біженцями з заходу, сходу України є. Я можу сказати, що в нас тут ще є якісь напої, і хочемо вам пропонувати, щоб потім обмінуватися досвідом, думками. Сергій, може, починаємо останнім запитанням. Чому такі умні люди, як ви, не проходять до політики? Є таке висказування. Я би всегда проголосовал за лучшего кандидата, только он почему-то никогда не выдвигает на выборах свою кандидатуру. Ну, там один из элементов вопросов был, почему не видим новых политических партий. Я могу сказать о том, что новые политические партии появляются. И даже на этих выборах, вот на потенциальных парламентских выборах, которые скоро, мы надеемся, пройдут в Украине, будут масса новых политических партий. Ну, одна из них, ту, которая будет финансировать Левочкин, где, скажем, абсорбируются все молодые лидеры партий регионов. То есть это тоже будет, ну, новое название, новая политическая партия и так далее. Увидим ли мы новое качество политики этой политической силы? Ну, сомневаюсь. Почему, опять-таки, вопрос, наверное, даже не в политических партиях, а вопрос в тех условиях, в которых они работают. То есть в тех условиях и требованиях, которые мы сами выдвигаем, рамки, которые мы устанавливаем для наших политических сил и так далее. Потому что власть сама по себе, она стремится к абсолютизму. Она занимает все свободное пространство, которое мы ей предоставляем. И если мы не выставляем рамок в этом самом, то любая власть развращает, как это, абсолютная власть развращает абсолютно. И это касается любой политической силы, которая в этом самом. То есть мы видели всех наших президентов, которые из белых и пушистых очень быстро становились матерыми волками. Вот. Поэтому я думаю, что в первую очередь, безусловно, когда мы говорим о реформах, мы говорим и о контроле, и о тех условиях, которые общество диктует власти, политическим силам в этом самом. Можно я дополню по поводу молодых политиков? Я общалась с представителями общественных организаций, молодежных организаций, политологами и, ну, вот, с молодыми ребятами. С одной стороны, в Одессе очень много молодых ребят, студентов университетов, их огромное количество, которых очень сильно затронула вот эта вот патриотическая волна, очень сильно. Они молодые, они энергичные, они хотят что-то сделать, пока еще не знают, как и что. С одной стороны. Но с другой стороны, есть несколько нюансов. Первое. Пока я не видела и не слышала, чтобы в Одессе учили быть политиками. Учили именно вот, чтобы были какие-то вот там, я не знаю, курсы, не курсы, но так, чтобы это было по-настоящему. Во-вторых, молодые ребята, которые ищут себя и, возможно, рассматривают для себя вот это направление работы, они присматриваются к молодежным, политическим молодежным организациям. Попадая туда, они довольно быстро понимают, что это такое. И это не самая приятная и хорошая штука, особенно для искренне настроенного человека. И молодой человек или становится приспособленцем, да, и действует в рамках старой системы, либо он уходит, полностью разочаровавшись в самой вот этой работе. Третий момент, который, ну, это, наверное, даже я вот здесь провожу параллели с журналистикой. Когда ты приходишь с искренним намерением изменить весь мир к лучшему и видишь, насколько это все не так, и насколько сложно, и как все плохо запущено и цинично, да, то, ну, это тот момент, который нужно пережить, и дальше он определяет, какой путь ты для себя выберешь. Среди молодых ребят примерно то же самое и с точки зрения вот их выбора политического. Что касается совсем новых партий, сразу встает, вот образовалось, как образовывается какое-то новое СМИ, первый вопрос: кто хозяин? Если образовывать новую партию, вопрос, откуда гроши? Или где их взять, или кто вам их дал? Поскольку количество людей, которые желают отдавать деньги на какие-либо политические проекты, оно, в принципе, не меняется, и эти деньги уже куда-либо вложены, то поэтому и складывается вот, ну, такая не самая приятная ситуация.
Я б хотіла додати, що нові партії вже створюються. Мені пощастило бути в центрі, в серці громадської активності Києва. Я можу сказати, що, по-перше, нова партія, яка є повністю фінансована на основі краудфандингу, краудсорсингу, тобто просто від простих людей, вона вже... Проблема, що дуже багато об этом не знають. Це я знаю, тому що гроші ж не вистачає вийти на український рівень. Вона вже пройшла, партія Демальянс пройшла в Київську міську раду. І я знаю, що вже зараз йде процес створення партії, які об'єднають громадських активістів Майдану, там Богомолець, Соболєв. Тобто вони творяться, просто це не такий швидкий процес. І процес фінансування також є. Тому ми йдемо цим шляхом. І ми дуже сподіваємося, що ми зараз зробимо все можливе, щоб новий закон, щоб провести новий закон про вибори, який би знизив, хоча б знизив прохідний бар'єр для того, щоб нові партії вступили. Я також хочу відповісти на запитання про те, що Україна може отримати від ЄС. Я скажу чесно, Євромайдан так починався як протест проти того, що євроінтеграційну політику було закинуто, але люди помирали на Майдані, стояли на Майдані не тому, що ми прагнули в Євросоюз, а тому, що ми хочемо жити і ми вже розділяємо цінності, які є для нас фундаментальними. Цінності свободи, свободи слова, особистості, віросповідання. Відповідно, для нас Євросоюз – символ і приклад того, як ці цінності творять державність, творять. Тому у нас немає вже рожевих окулярів з приводу того, що завтра ви нас Євросоюз прийме нас до себе, а післязавтра у нас стане ВВП, як хоча б в Угорщині чи в Румунії. Ні, ми розуміємо, що це, що ми ще не готові, нам ще треба пройти довжелезний шлях, але для нас це орієнтир. Для нас Євросоюз, Євроасоціація – це символ, мабуть, да, це символ, до якого ми йдемо. Ми розуміємо всі плюси і мінуси, не все 100% населення, але ті люди, які є активними. І ми намагаємося зараз брати найкраще, що ми можемо від європейського чи американського досвіду, але обов'язково tailor-made, підлаштовувати це під українські реалії. Ми розуміємо, що копі-пейст просто так не пройде. І відповідь про децентралізацію. Я, на жаль, не є експертом в самій децентралізації. Я обов'язково з вами поділюсь контактами нашого експерта. Наскільки я пам'ятаю, ми за укрупнення громад та перетворення територіальних громад та перетворення з часом їх на адміністративні територіальні центри. Але я краще вам відправлю концепцію реформи, щоб, не дай Боже, не образити наших експертів. Дякую. Я чуть-чуть совсем дополню, если можно. Дополню вот вопрос по поводу, что ЕС может предложить Украине. Нужно помнить о том, что к этому Евромайдану, который начался в Украине, ему предшествовали несколько достаточно тяжелых лет. Наверное, тем людям, которые не бывали в Украине, им достаточно сложно будет представить, что такое, когда практически полностью разрушены любые возможности для честного зарабатывания денег. Речь идет и о собственном бизнесе, малом, среднем, крупном. Речь идет и о работе там, на какой-либо государственный или частный институт. Недоверие и проблемы с правоохранительной системой, с судебной системой, с медицинской – это просто мрак. Да? И людей загнали в угол. Определенными преступными действиями со стороны власти, со стороны людей при власти и так далее, люди были доведены до предела. И почему часть населения так сильно стремилась к подписанию этого соглашения об ассоциации? Потому что это было бы власть, которая была тогда, она взяла бы на себя обязательства, которые бы потом не смогла от них откреститься. То есть в понимании людей
Евросоюз – это настолько серьезный партнер, что если бы тогда действовавший президент Янукович подписал бы с Евросоюзом вот это соглашение об ассоциации, это было бы тем обязательством, на которое он не сможет наплевать, переступить и так далее, и тому подобное. И это для людей обозначало не то, что там завтра там, золотые сады и сливы будут падать в тарелку каждому. Это бы означало маленький разворот и хотя бы надежду на то, что эта система начнет меняться. Одна, вот в целом государственная система, отношение к человеку в ней, потому что вот это реально, вот я не знаю, коллеги со мной согласятся, это был край, это был просто предел. Когда этого не произошло, это вылилось вот в такой вот протест, когда мирный протест, когда произошел силовой разгон, соответственно, волна уже просто ее было не остановить. И после того, как президент Янукович как бы сбежал, то это все равно было намерение утвердиться на вот этом пути к переменам. И в первую очередь речь идет не о деньгах, не о крупном бизнесе, который мечтает свободно торговать на рынках Европейского Союза. Речь идет о верховенстве закона и построении правового государства. И как Оксана сказала, Евросоюз в этом плане ориентир. И что ЕС может предложить в этом плане Украине? Он может предложить свой опыт. Опыт построения правового государства. Meine Damen und Herren, ich glaube, unser Шановні пані та панове, я думаю, що наша співбесіда сьогодні ввечері всім показала, яка гора проблем і питань ще є в Україні для всіх тих, які хочуть поновити Україну, оновити Україну. Я хочу завершувати нашу дискусію бажанням в першу чергу до Сергія Ткаченка, що політична мирна дебата стала щойно незабаром звичайним становищем, і щоб можна було б подолати всі ті жахливі кризи і побоювання. Дякую всім вам за те, що ви сьогодні були у нас. Також дякую нашим перекладачам, які перекладали з російської та з української. І хочу вас попросити, що це прохання пов'язане теж з партиципацією. Ми зацікавлені в тому, щоб отримати якісь відповіді. Мій колега тримає такі клейки точки, і на цьому плакату ви можете наклеювати ці точки, щоб таким чином показати, що вам дав наш сьогоднішній захід, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Це нам допоможе стати кращими, тобто працювати краще. І після того в нагороду вам буде напої.